Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Яна Степаненко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Захисні кордони запрацювали у Дніпрі. Відсьогодні усіх авіапасажирів, які прибувають до нашого міста, перевіряють тепловізорами. До приїзду медиків у Дніпрі пройшов тренінг з надання першої домедичної допомоги для спортивних тренерів і педагогів. У Новоолександрівській об'єднаній громаді планують звести біогазову електростанцію. Люди проти. У Дніпрі до Дня пам'яті героїв Крут школярам, військовим та студентам показали фільм «Крути» 1918-го. І про все це більш детально. Вірус бушує. На сьогодні у світі зареєстровано понад 6 тисяч лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції. 132 з них летальні. Окрім Китаю, захворювання зафіксовано у 15 країнах. Раніше повідомлялось про 4 підозри на коронавірусну інфекцію в Україні. Випадки не підтвердились. В аеропорту Бориспіль посилено команди швидкого реагування та епідеміологів. Санітарно-контрольний пункт працює цілодобово. Забезпечено чергування бригад швидкої. Мандрівників із симптомами захворювання будуть направляти на подальше обстеження. Подорожуючим надається актуальна інформація щодо попередження захворювання. Захисні кордони запрацювали у Дніпрі. Відсьогодні усіх авіапасажирів, які прибувають до нашого міста, перевіряють тепловізорами. Це спеціальний пристрій, що визначає температуру тіла людини і дозволяє виявити наявність хвороби. Контрольний пункт на летовищі Дніпра організували, щоб запобігти коронавірусу, який стрімко поширюється світом. Щодня аеропорт приймає 4 міжнародні рейси. Це майже 1500 людей. Зараз на озброєнні у фахівців 2 тепловізори та інфрачервоні термометри. Експерти кажуть, цього досить для моніторингу ситуації та убезпечення від інфекції. За станом пасажирів слідкують і на борту літака. Якщо виникнуть підозрі, пасажира ушпиталять прямісінько із судна, а сам літак відправлять на санітарну стоянку. Ми моніторимо всіх проходящих на міжнародному секторі після зала прильоту. Якщо виявляється такий пасажир, то ми через службу авіаційної безпеки, через поліцію і через Мінздрав визиваємо скору допомогу і локалізуємо такого пасажира в 21-й больниці. Вони рятують життя. Навички першої домедичної допомоги важливі для кожного, переконують експерти. У критичних ситуаціях діяти треба чітко та з розумом. І найголовніше – зберігати спокій. Сьогодні у Дніпрі пройшов тренінг з надання першої домедичної допомоги для спортивних тренерів і педагогів. Як навчали учасників, бачили наші журналісти. Лежить в плані, смотри, нормально, хорошо, не асоціальний. Он тебе не отвечает. Звоню в скорую. Хорошо. Надіваю перчатки. Надіваєш перчатки. Це найперше, що ви маєте зробити, коли побачили непритомну людину і вирішили їй допомогти, говорить тренер з першої домедичної допомоги Богдан Сірко. Він переконаний, елементарними знаннями в цій сфері мають володіти всі, починаючи з підліткового віку. Але, на жаль, в Україні не існує системи щодо набуття потрібних навичок, тому в критичних ситуаціях люди часто або діють неправильно, або губляться і втрачають дорогоцінний час. У нас це не преподають в школах, не преподають в університетах, ні профільних по медицинському профілю. Это проблема. Очень много людей не знают, что делать. До сих пор люди, когда видят у человека припадок эпилепсии, они пробуют сунуть ему ложку, хотя это неправильно, надо просто положить пациента на бок. Алена – тренерка спортивного клубу. Розповідає, елементарними навичками надання першої допомоги володіє. Цей тренінг – другий в її житті. Прийшла, аби закріпити попередні знання та отримати нові. Найголовніше, що засвоїла – у критичній ситуації не панікувати. Научилась всьому, що треба не нервничати, да, коли ти щось бачиш. Ну, немножко получалось на своих детях, да, когда кто-то давится, то есть ты уже спокойно реагируешь, знаешь, что надо делать. То есть не бить, не бегать, не прыгать, а спокойно знаешь, какие действия. Спортивні тренери, педагоги. Кожного дня вони поряд з дітьми. І навички надання першої домедичної допомоги для них дуже важливі, переконані організатори тренінгу. Тому більшу частину заняття присвятили практиці. Вічна легочна реанімація, необхідність мер при удуші.
и кровотечения. То есть сегодня мы не брали полный спектр, он значительно шире, но сегодня взяли базовое, то, с чем можно чаще всего столкнуться. Кожен учасник тренінгу отримає сертифікат, але щоб довести все до автоматизму і бути готовим діяти в критичній ситуації, потрібна практика, підсумовують експерти. Альона Вєтрова, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Люди проти. В Новоолександрівській об'єднаній громаді планують звести біогазову електростанцію. Але місцеві категорично проти такого будівництва. Забудовники організували громадські слухання, на які запросили і мешканців, і представників Міністерства енергетики та захисту довкілля. Слухав людей і наш Микита Доброславський. Я живу в Ці люди зібралися на громадське обговорення. Місцеві мешканці проти будівництва біогазової електростанції в Новоолександрівській громаді. Взагалі, щоб цієї станції тут не було, возити курений помет по цим дорогам, які не призначені, щоб цього не було, не допустити. Це недопустимо. Пусть строять цю станцію возле цих курятників. Сергій також завітав на слухання, аби виступити проти будівництва електростанції. Каже, не хоче, аби поблизу його домівки переробляли шкідливі компоненти, необхідні для виробництва біогазу. Совершенно случайно узнали об этом, сидя на морі, із інтернет-источника. Коли приїхали сюди, почали спрашивати об сельчан, ніхто нічого не знає. І от, смотрите, завод уже строїть около года. Ніхто не в курсі його постройки. Яка екологічна катастрофа, ніхто об этом не говорить. Де ви тут бачите дорогу, яка б не зачіпала будинки? Підтримую людей і керівництво громади. Кажуть, дозволу на будівництво не давали. Сільська рада це питання не розглядувала, так як до нас ніяких звернень не було. Так, і було це не в компетенції, так, але після сьогоднішніх таких громадських обговорень є необхідність все-таки це питання розглянути з депутатським корпусом. Станцію будує товариство «Bioenergy Дніпро». За планом вона займатиме понад 3 тисячі гектарів. Підприємство перероблятиме на біогаз курячий послід та осади стічних вод Дніпроводоканалу. Керівництво каже, прагне знайти порозуміння з місцевими мешканцями. Можливо, буде ще одне зібрання, або, скажімо так, совіщання, де будуть определені точки соприкосновення, я сподіваюся, з тими, хто поставляв і говорив дані питання. Тож ми знайдемо якийсь компроміс цих всіх рішень. Представники компанії заслухали збурених людей. Пообіцяли, що нададуть відповідь на всі запитання. Щоправда, у письмовій формі. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Новий центр безпеки. Понад 6 тисяч мешканців Сурсько-Литовської громади відтепер під надійним захистом. Сьогодні тут відкрили місцевий центр безпеки. У штаті пожежники, водії, начальники караулу. Чергує і поліцейський. Центр розмістився у новозбудованому приміщенні, яке звели державним коштом. Пожежну машину, комп'ютери, систему оповіщення для центру придбали завдяки гранту Світового банку. Його сума 6,5 мільйона гривень. Офісні меблі, ліжка, постіль, кухонні приладдя громада закупила власним коштом. Дуже багато горять дома, горіли. А куди машина доїде з міста, вже і тушити може нічого бути. А так реагування буде вже набагато ближче, виїзд. Надіємося, щоб поменше було пожежів, щоб у людей не було горя. Ну а якщо буде, будемо старатися побыстрее виїжджати і старатися все це локалізувати. Рятувальники Дніпропетровщини отримали нову пожежно-рятувальну техніку, спорядження та обладнання. Передача устаткування відбулася під час урочистої церемонії. Її приурочили до Дня вшанування ветеранів пожежної охорони. Подробиці далі у сюжеті. Задержи немножко. Новий пожежний автопідйомник, який дозволяє дістатися аж до 18-го поверху. Рятувальники кажуть, такого автомобілю у них раніше не було. За їхніми словами, існуюча техніка застаріла та не задовольняє потреб сучасного міста. Останнім часом на території міста Дніпра значно зросла кількість висотних будівель, які висотою більше 9 поверхів, значно зросла.
а вся стара пожежна техніка, висувні драбини, вони висотою підйому лише 30 метрів і здатні реагувати на події, які відбуваються на висоті до 9 поверхів. Парк рятувальників Дніпропетровщини поповнився двома пожежними автодрабинами, автопідіймачем та гусеничним бульдозером. Сучасна техніка з піднебесної завдяки спільному китайсько-українському проєкту. Це дуже такий великий поштовх в матеріально-технічному забезпеченні наших підрозділів. Ну а чим буде більш оснащені будуть наші підрозділи, тим буде безпечніша вся Дніпропетровщина. Мешканці нашої області будуть себе почувати більш захищеними від надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій, які трапляються, на жаль, трапляються на Дніпропетровщині. Під час урочистостей нагородили 24 рятувальники за відвагу і мужність при ліквідації пожеж. Олександр Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». Дві фури та легковики. На Дніпропетровщині у масштабну автотрощу потрапили 7 машин. На Криворізькій трасі М04 у напрямку до Дніпра на узбіччі зупинився пасажирський автобус, щоб замінити колесо. У цей час поруч проїздила фура. Вона не змогла заманеврувати і зіткнулася із «Шевролет» та зачепила чоловіка-пасажира, який стояв на узбіччі. Постраждалого із забоями ошпиталили до 16-ї лікарні Дніпра. Пізніше водій іншої вантажівки намагався об'їхати аварію, але загруз у багнюці. Рух ускладнювали також «Тойота» і «Ауді», які зіткнулися неподалік від аварії. Деталі масштабної ДТП з'ясовують правоохоронці. Гранати, пістолети та ножі. На Дніпропетровщині поліція і бійці КОРД затримали злочинне угрупування. Банда підозрюється у серії розбійних нападів у Кам'янському і Петриківському районі. Четверо чоловіків здійснили свій перший збройний наліт ще в липні 2019 року. Вони нападали на приватні будинки, погрожували зброєю і відбирали у господарів цінні речі. Під час останньої вилазки зловмисники поранили господаря будинку, побили його матір і брат. Під час обшуку у членів угрупування знайшли гранати, пістолети та набої до них. Їм загрожує від 7 до 12 років тюрми. Дизайн-код у дії. У Дніпрі перевірили понад 3 тисячі об'єктів, які не відповідали правилам зовнішньої реклами. 1500 з них демонтували. Такі результати роботи департаменту торгівлі міськради після запровадження сучасних принципів розміщення зовнішньої реклами. Головна задача новації – знизити кількість нав'язливої реклами. У департаменті вважають, частково цю задачу виконали, але ще й над цим працювати. Дніпро перше в Україні запровадив стандарти зовнішньої реклами. Цьогоріч їх будуть коригувати. Містян запрошують долучитися до цього процесу і залишити свої пропозиції на сторінці головного художника Дніпра у Фейсбук. Більше, звісно, змінився центр міста. Це Яворницького, Європейська площа. Тільки що по ній пройшов. Є ще що ісправляти. Многі, може бути, просто не хочуть. Поля Гагарина, улица Рабочая, сейчас там инспектора активно прошли, я уже вижу по документам, которые согласовываются, поток оттуда идет, они тоже исправляются. Сьогодні у Дніпрі вшанували пам'ять героїв Крут. Біля пам'ятника Дмитру Яворницькому зібралися представники міської та обласної влади, духовенство, ліцеїсти, військовослужбовці та небайдужі містяни. Під час заходу капела виконала гімн України. Хвилину мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих за незалежність. 29 января 1918 року був бой під Крутами. Такі ж ребята, як я, которым было по 16 лет, которые учились в гимназиях, которые учились еще в институтах, студенты защищали свою родину от большевиков, от армии Муравьева. Для меня очень важно, это как пример для меня, как правильно поступать в данной ситуации, как правильно надо защищать свою землю, свой народ, свои обычаи, свою культуру. У Дніпрі до Дня пам'яті героїв Крут школярам, військовим та студентам показали фільм «Крути 1918-го». Режисер історичної драми Олексій Шапарєв, сценарист Костянтин Коновалов. На показі побувала і знімальна група «Відкритого».
Тисячна зала Дніпропетровської облдержадміністрації переповнена. Показ фільму «Крути 1918» зібрав тут школярів, студентів та військових кадетів. Серед глядачів і десятикласник Богдан. Каже, добре знає події української національно-визвольної боротьби. Ця подія відбулася у 1918 році, у часи революції, коли Україна боролася за свою державність проти і більшовиків, і білогвардійців. Події, які будуть у фільмі «Крути», я думаю, що вони пов'язані з битвою під Крутами. У стрічці – легендарні історичні події. До Києва стрімко наближаються більшовицькі загони, які прагнуть встановити на українських землях радянську владу. Залізничну станцію «Крути» захищають 400 непідготовлених юнаків – студенти та курсанти. Молоді хлопці, зовсім молоді, такі ж школярі, як і ми. Вони були дуже патріотами своєї нації, тому їх навіть вчителі відговорювали, казали, що ви ще молоді, вам треба вчитися. Ці юнаки затримали просування більшовицьких військ до Києва. Історики наголошують, подвиг молоді мав величезне значення. Це дало змогу тодішній державі отримати визнання на міжнародній арені, ну і згодом вже в березні вигнати більшовиків за допомогою німецьких і австрійських військ. Тому значення цього бою для тодішньої Української Республіки було колосальним, я б сказав. Ми можемо провести паралелі з сьогоденням, тому що Дніпропетровська область є якраз граничною і зупинила свого часу розвиток подій на Сході, зупинила цю навалу завдяки героїчним, надгероїчним вчинкам. Фільм зняли до 100-річчя бою під Крутами. Його частково фінансували державним коштом. Лідія Дмитрашко, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». У 2020 році на пенсіонерів та тих, хто готується вийти на заслужений відпочинок, чекає чимало новацій та змін. Що ж очікує жінок та чоловіків, які виходять на пенсію, та як зміниться розмір пенсійних виплат – далі в сюжеті. Найголовнішим питанням для всіх, хто виходить на пенсію, залишається вік та трудовий стаж. З жовтня 2017 року в Україні запроваджено пенсійну реформу, відповідно до якої вік виходу на пенсію як чоловіків, так і жінок становить 60 років. Але в цьому році жінки, які народилися до 1 квітня 61-го року, ще мають право вийти на пенсію 59,5 років. З кожним роком норми пенсійного стажу зростають. До 2028 року мінімальний стаж для призначення пенсії зросте до 35 років. Того, щоб особа мала право виходу на пенсію, от в цьому році необхідно 27 років. Якщо особа не має такого стажу, а має від 27 років до 17 років, вона вийде на пенсію в 63 роки. Щоб не втрачати страховий стаж, пенсіонери, які працюють, мають кожні 2 роки звертатися до пенсійного фонду із заявою, щоб додати до загального стажу ще 24 місяці. Також пенсійний фонд запланував відцифрувати всі справи пенсіонерів, щоб перевести паперові документи в електронні. Документи можна подати, як особисто звернувшись до відділу, так і можна в електронному вигляді. Дуже зручно в електронному вигляді подавати через веб-портал Пенсійного фонду України. З 1 липня мінімальна пенсія зросте з 1638 до 1769 гривень. Світлана Буряшенко, Яна Степаненко, Євген Ошарін, Open News, телеканал «Відкритий». Потрібно чи ні? За 2 місяці в Україні відбудеться пробне ЗНО. У регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, щороку кількість бажаючих перевірити свої знання більш-менш однакова. У 2020-му на пробне тестування зареєструвалося вже майже 15 тисяч випускників. Перший іспит з української мови та літератури – з 21 по 23 березня. Інеса закінчує школу цього року. Говорить, ЗНО вже близько. Але вона практично не хвилюється. На пробне тестування йде вже вдруге. Ну, якщо чесно, я така людина, що я дуже хвилююся під час взагалі будь-яких іспитів. Саме тому я пішла у 10 класі, щоб мати якийсь досвід і не хвилюватися взагалі. Поки що не хвилюватися взагалі не виходить, тобто я все ж таки хвилююся.
але вже трошки менше. Однокласниця Інеси Марія теж вирішила перевірити свої знання на пробному тестуванні. Каже, мріє стати дизайнером веб-ігор. Для цього їй потрібні гарна українська та англійська мови. Ну, мабуть, я йду на пробне ЗНО, щоб менше хвилюватися на самому тесті, тому так, трошки хвилююсь. Вчителька дівчат переконана, участь у ЗНО – гарна можливість випробувати свої сили. Звісно, що ми багато розповідаємо про те, як виглядають матеріали ЗНО, як ця процедура проходить. Однак ми ж знаємо, що краще один раз побачити і стати учасником цього, ніж чути це понад 100 разів. У регіональному центрі оцінювання якості освіти пробне ЗНО порівнюють з тренуванням у спортсменів перед змаганнями. Учні повинні чітко розуміти, як правильно розподілити час та на що більше звертати увагу. Наші абітурієнти, наші випускники мають зорієнтуватися для того, щоб найкраща спроба вже була на основному ЗНО, а не на пробному. Пробне – це знайомство з процедурою, це і психологічна адаптація, це можливість розрахувати час, що є важливим у рамках, коли відбувається хвилювання, щоб через хвилювання щось не втратити або яку деталь. На пробне ЗНО можна зареєструватися до кінця січня. Запрошення учасники отримують на свою електронну адресу. А власне пробне тестування відбудеться вже наприкінці березня. Кристина Малікова, Андрій Лата, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Зима – довгоочікуваний час відпочинку. Одні обирають холодні країни, інші – теплі. Про відпочинок за межами України дізнавалася наша Олександра Філь. Олесі 24. На лижі її поставив батько, коли дівчині було 3 роки. З того часу не уявляє зиму без такого відпочинку, тому віддає перевагу гірськолижним курортам. Каже, цьогоріч відпочивала з чоловіком в Італії. 4 дні відпочинку в горах коштували їм 1500 євро. Я дуже люблю зимою знаходитися в зимі. Коли є сніг, коли мороз, коли холодно. Конечно, с киевской зимой хочется немножко сбежать в какую-то более реальную, потому что у нас нет снега в основном. Поэтому я выбираю Европу. Я вибираю лижі. Марії всього 20, і вона вже відвідала з десяток держав. Взимку обирає лише теплі країни. Найбільше сподобала Шрі-Ланка. Дівчина із захопленням згадує поїздки джунглями та купу мавп навкруги. Двотижневий відпочинок на Шрі-Ланці обійшовся їй майже 1500 євро. Я просто дуже не люблю зиму, холод. Це взагалі не моє. Я дуже плохо переношу холод. И вот это вот чувство кайфа, когда ты едешь в аэропорт на такси, по гололеду, приезжаешь в аэропорт, заходишь в самолет, приземляешься в жару плюс 35. Это, ну, просто нет, чувство круче, по-моему, чем вот это. Вот это очень классно. Ольга ж обожнює Європу. За останні 7 років відвідала майже всі європейські країни. Має мрію побувати в резиденції Санта-Клауса. За її підрахунками, європейський тиждень коштує від 200 євро, якщо не летіти літаком. Я безумно люблю рождественську Європу. Це неописуема радость, это детство. Там висят большие медведи, игрушки на зданиях. Там все чисто, запах глинтвейна, колокола, ангелы. Ты заходишь туда, все. Какие-то проблемы, какие-то нюансы. Весь мир останавливается, ты как ребенок, тут фотографируешься, тут что-то ешь, что-то жуешь, все улыбаются, все счастливы. Ціни на зимовий відпочинок на гірськолижних курортах та морських узбережжях приблизно однакові. Тиждень такого відпочинку коштує одній людині від 800 євро, кажуть турагенти. У цю суму входять авіаперелід, трансфер, проживання та харчування. Автобусні тури Європою набагато дешевші. Ціна стартує від 70 євро. Наші українці їздять абсолютно везде. Мир большой, поэтому каждый выбирает и отдает предпочтение той стране, в которую он мечтает поехать. Конечно же, в приоритете это горнолыжные курорты и теплые страны. Хотя сейчас очень многие украинцы выбирают Европу, потому что это Рождество, это Новый год, это прекрасный праздник для того, чтобы провести там свои новогодние праздники. У туристичній агенції кажуть, можна знайти відпочинок на будь-який смак і гаманець. Зокрема, на Мальдівах протягом тижня можна відпочити як за 1000, так і за 30 тисяч євро. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.